Рада оборони Херсонщини черговий раз зібралась у стінах обласної державної адміністрації. Питань для обговорення накопичилось чимало. Серед них топ-теми – облаштування пунктів в'їзду-виїзду Чонгар безпосередньо на адмінкордоні нашої області з окупованим Кримом, а також приведення до належного стану сервісної зони у пунктах пропуску Каланчак і Чаплинка. Друге, не менш важливе питання – початок четвертої хвилі мобілізації. Про це та інше – далі у сюжеті. Розпочалась нарада з урочистостей, нагородження почесними грамотами і подяками вояків, котрі несуть службу у військовій частині 3056 Національної гвардії України, якій виповнюється 25 років. А далі перейшли до питань облаштування пунктів в'їзду-виїзду на кордоні з окупованим Кримом. Першочергове завдання у прикордонників та митників зараз – облаштування КПП «Чонгар» ближче до адміністративного кордону Херсонщини та Криму. Адже з 26 грудня, коли російські війська відійшли за цю межу і залишили по собі розтрощені будівлі, сміття та понівечені електромережі, триває робота з приведення цієї території у належний стан. Пропуск здійснювався з контрольного пункту в'їзда-виїзда, там, де і був раніше. На даний час проведена певна робота щодо його переміщення. В той же час відсутнє на даний час освітлення, відсутня вся інфраструктура для того, щоб можливо було перемістити і вже здійснювати пропуск безпосередньо на межі адміністративного кордону. Первое, надо расширение дороги, второе, нужен свет. После этого мы будем готовы перейти там завтра, послезавтра. Зрозуміло, що для того, аби облаштувати усі необхідні умови і зробити якісний та комфортний пункт пропуску на кордоні європейського зразку, необхідні кошти. А бюджет області забезпечити всі витрати не зможе. Якщо просто ми там отак зробимо косметичний ремонт, то ми вибросимо гроші, тому що весною треба буде робити все одно більш ярко, нормально. Все-таки це границя України. Возникают вопросы, люди, когда пересекают границу Крыма, едут территорию Украины, Херсонской области, они говорят, что там все облаштовано, дороги расширены, есть освещение, а к нам попадают не совсем качественно. Давайте подумаем, сделаем смету, сколько это стоит, и посмотрим, сколько мы сможем выделить с областного бюджета. А я в следующий раз в администрации президента, в Кабмине буду добиваться дотаций. Участь в облаштуванні прикордонного пункту готова взяти и районна влада Генічеського району. Коммунальное предприятие изыскало средства собственные порядка 20 миллионов и готово вместе с пограничниками и таможенниками, надав определенную информацию с вашей стороны, обустроить європейський пункт пропуску. Триває робота і на пропускних пунктах Каланчак та Чаплинка. Є питання з облаштуванням сервісних зон та, зокрема, виділення земельних ділянок на ці потреби, створення побутових умов, підключення електропостачання. Не менш важливе питання – підготовка та проведення четвертої хвилі мобілізації в області. Четверта черга мобілізації планується провести в два етапи. На першому етапі до 1500 військовозобов'язаних будуть направлені навчальні підрозділи – це Київської області, Дніпропетровської області, Полтава, Київ і багатьох інших навчальних підрозділів, всього до 1500. Другий етап теж до 1500 військовозобов'язаних. Всього планується за четверту чергу подати до 3000 військовозобов'язаних, більше 100 одиниць техніки. Поставка мобілізаційних ресурсів з районних військових комісаріатів до обласного збірного пункту буде здійснюватися з транспортом, який буде виділятися в районах. З обласного збірного пункту до частин призначення буде здійснюватися залізничним транспортом за рахунок Міністерства оборони. Питанням енергетичної безпеки країни назвав охорону газорозподільної станції в селі Стрілковому Генічеського району губернатор області Андрій Путілов. Зараз охорону здійснюють прикордонники, однак це не входить до їх компетенції. Тут мають бути військові з Нацгвардії, тому листи клопотання від Ради оборони будуть направлені у відповідні відомства, аби вирішити це питання. Також стратегічно важливим є і впровадження контролю за потягами, що проходять через станцію «Сиваш». Не виключається можливість в разі агресії зі сторони Російської Федерації доставка зброї, підрозділів, техніки на територію України. Тобто цей напрямок, якщо ми його не візьмемо під контроль, то батальйонна тактична група може на протязі півтора години оказатися в районі Мелітополя. Ми прекрасно знаємо, що мрія їхня створити цей коридор. Тому прийнято рішення Державною прикордонною службою розпочати прикордонний контроль
в районі станції Сіваш поки візуальні. Невирішеним вже кілька місяців лишається питання створення військової комендатури у прикордонних з Кримом районах. Саме там потрібно здійснювати контроль за діями військових, аби у населених пунктах мирні жителі не скаржились на негідну поведінку людей у формі. І тим більше не виникало загрози життю цивільних.